Путін знову зробив заяву про війну в Україні і не тільки. Що саме заявив бункерний? Про це поговоримо у цьому відео. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною часом вона не була. Російський диктатор Володимир Путін наказав витіснити Збройні сили України з Курської області до інавгурації новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, яка, нагадаю, відбудеться 20 січня. Про це повідомила британська газета The Telegraph із посиланням на розвідувальний звіт. У матеріалі йдеться, що Путін розгорнув 50 тисяч російських і північнокорейських військ у спробі відбити Курську область до того, як Трамп вступить на посаду президента США в січні. У зв'язку з цим, за даними британської розвідки, Росія, ймовірно, може посилити атаки дронів камікадзе на українські позиції найближчими днями, використовуючи нові пункти запуску поблизу кордону. Також зазначається, що близько 12 тисяч північнокорейських призовників, ймовірно, також будуть задіяні у бойових діях у Курській області відповідно до пакту про взаємну військову допомогу між РФ та КНДР, який було укладено цього року. В свою чергу, українські аналітики припускають, що Кремль може використати наймасштабнішу контратаку в Курській області, щоб набрати обертів і просунутися до Сумської області. Станом на даний момент РФ повернула собі близько половину території, яку Збройні сили України захопили в ході операції, розпочатої в серпні. Західні дипломати стурбовані тим, що Путін спробує швидко захопити території до інавгурації пана Трампа, щоб дати Росії більше переваг у будь-яких мирних переговорах. Також видання додало, що після початку контрнаступу в Курській області РФ посилила атаки на лінії фронту. Зокрема, у жовтні російські війська зайняли більше територій України, ніж за будь-який місяць середини 2022 року. Російські війська у Курській області поки зазнають лише значних втрат, як в техніці, так і в силі. Противник зміг відбити тільки два невеликих села. Збройні сили Російської Федерації вже третій день поспіль ведуть масштабну контрнаступальну операцію в Курській області, намагаючись витіснити звідти українські війська. Проте ця спроба обернулась катастрофою для Росії. З великими втратами росіянам вдалося захопити лише два невеликі населені пункти – Погребки та Дар'їно. Росія втратила 28 одиниць бронетехніки, переважно сучасних БТР-82А, а також понад 800 військових убитими та пораненими. Тим часом українським військовослужбовцям вдалося відбити 5 російських штурмів на селище Новоіванівка в Суджинському районі Курської області. Про дуже важкий день на цьому напрямку розповідає український аналітичний проєкт Deep State. За його даними, окупанти застосували 29 одиниць військової техніки, намагаючись заскочити в селище та околиці. По 7 одиниць у перших трьох накатах та по 4 у двох наступних. Українські військові знищили щонайменше 18 одиниць російської техніки, кількість мертвих та поранених окупантів може сягати понад 300 осіб. Аналітики зазначили, що частина військових РФ могла засісти у посадках чи втекти. До слова, нагадаю, що президент Володимир Зеленський підтвердив західним партнерам, що солдати з КНДР зазнали перших втрат у боях з українськими військовими у російській Курській області. Про це він сказав у четвер 7 листопада на прес-конференції за підсумками участі у саміті Європейського політичного союзу, повідомляє Офіс президента. За словами Зеленського, у Курській області зосереджено 11 тисяч солдатів з Північної Кореї. Частина з них вже брала участь у бойових діях проти українських військових. Є вже втрати – це факт, сказав український президент. Також український президент пригадав обіцянки союзників щодо надання дозволу на далекобійні удари вглиб Росії в разі нової ескалації. Він вважає, що присутність солдатів КНДР у Курській області – це саме такий випадок. Ми попереджаємо і вважаємо, що наступний крок, якщо ми не будемо застосовувати відповідну зброю і політичний тиск, це набагато більше використання північнокорейського контингенту, додав Зеленський. 6 листопада The New York Times із посиланням на джерела писала, що війська Північної Кореї зазнали перших втрат у бою із силами оборони України. Ось така інформація є, друзі, станом на зараз. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні також за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео. Слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру.